Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, 19 червня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. Буковинки вимагають, аби їхніх чоловіків та дітей, що зараз перебувають на сході України, повернули додому. В Чернівцях створюється єдиний на Західній Україні батальйон оперативного реагування Нацгвардії. Перевізники відмовилися і надалі возити чернівчан за соціальними квитками. Буковинки з понеділка оббивають пороги військової частини, військового комісаріату та обласної адміністрації. Вимагають, аби їхніх чоловіків, що зараз перебувають на сході України, де відбувається антитерористична операція, повернули. Адже кількамісячне перебування там зводить з розуму і самих військовослужбовців, про що вони говорять, спілкуючись по телефону з рідними, і, зрозуміло, самих дружин, матерів та діточок. Вчора ввечері вони влаштували пікет під облдержадміністрацією і вимагали негайних рішень і дій від губернатора. Більше про це в сюжеті Генрія Тебеух. Спочатку ініціативну групу від пікетувальників голова ОДА Роман Вандзуряк закликав до себе в кабінет, аби почути від них усі вимоги, отримати документи тих, чиї мужчини на сході, але згідно закону можуть повернутися, бо є відповідні причини. Всі знають, що в нас іде в Україні війна, хоча ніхто не хоче з цим прийняти це наші слова. І чому немає забезпечення, чому наші діти не одягнені, чому наші діти голодні і все остальне, яке твориться. Прийнято наші були звернення, будуть обговорені, будуть нам дані відповіді. Поговоривши з ними, зібрав у себе термінову нараду з представників обласної влади і силових структур. Обіцянки владою вирішення усіх питань мітингувальникам не вистачило, тому вони почали прориватися до будівлі адміністрації, а згодом і до кабінету губернатора знову. Як ви думаєте, цю ніч ці діти могли перебути ці бої тільки 12 годин їх там обстріль, ви їх дали 50 чоловік, що кинули зайця вовкам у лісі, щоб з'їли їх? Ніякої допомоги, якщо ротація, то ротація усім, якщо мобілізація, то що? Все має бути належно, повно. Якщо захищати, а ні взяти 50 хлопців, кинути там у ліс, як у котлованах, що ті колись худобу тримали в котлованах, закопати дітей, дійшли і все. Ні палатку, нічого, ні їде, не піде. Що не можуть психологічно? Що ви діти щастю не їдяться на ліс? Скажіть, будь ласка. Я вам нічого не можу обіцяти. Зараз ми скеруємо листа до адміністрації президента щодо проведення ротації військовослужбовців, які зараз на сході. Це перше. По-друге, територіальна оборона, яка зараз дислокується в Чернівецькій області, нікуди не виїжджає. І взагалі предмету розмови такого немає. Прошу. Нам говорили за наших чоловіків, що їх теж не будуть відправляти. Яких ваших чоловіків? Послухайте, я не керую тим, що ви мене просите. Значить, я буду зв'язуватися із головою адміністрації президента і донесу цю ситуацію особисто. Значить, я не керую загальною чи частковою мобілізацією. Звертайте наших дітей з президентом. Послухайте, я можу робити те, на що я вповноважений. У мене син маленький. Не відтам, поки не буде повністю. Командирування, чого наші поїхали? Це питання не мені. Колеги, я роблю все можливе від себе. Що можу можливе зробити, я роблю. Я роблю все від себе можливе, колеги. Розуміючи, що більше нічого робити у стінах адміністрації, жінки вирішили вдатися до радикальних дій, перекрити дорогу міжнародного значення, що з'єднує Україну з Румунією. Таким чином, тобто викливши соціальний дисонанс, аби так їх почули. Верніть дітей додому! Верніть дітей додому! Серед протестувальників – дружини, матері, сестри, дівчата та діти. До прикладу, маленький Василько по пішохідному переходу разом із усіма ходив із душевним плакатиком. Я хочу, щоб мій тато повернувся додому. Ні, я прийшла сюди з мамою, так як мого брата можуть в будь-який момент, хоч завтра, післязавтра забрати також на схід. А сьогодні я просто підтримую людей, яких рідні вже на сході воюють, у кого хто загинув. Тобто я хочу підтримати цих людей.
Вже за годину до них прибув обласний військовий комісар Віталій Чурай. Жінки його слухати не хотіли, адже кажуть, що те, що говорить він, не підтверджують чоловіки, що зараз на сході і захищають нашу державу. У підтвердження цьому пропонували особисто високопосадовцю поспілкуватися по телефону з чоловіками та синами обурених жінок. Скажи, будь ласка, тут журналісти питаються, які у вас умови? Їх, в принципі, не хвилює, які у них умови. Вони хочуть просто знати, скільки часу вони ще там будуть знаходитись і коли їх збираються міняти або відправляти просто додому. Передають прямо. Хлопці, яких ви призвали, приїдуть сюди і вас знайдуть на місці. Пожалуйста, ради Бога. Пожалуйста, ради Бога. Що я порушив? Він нічого не порушив. Скажіть мені, будь ласка. Комісар зазначив, що вже зранку губернатор відправиться до столиці, аби вирішити усі запитання. Він збирається, йому готують зараз комплект документів, він під ранок виїжджає. Те, що від нас можливо зробити, ми зробили і продовжуємо робити. Вплоть до того, що Роман Степанович збирається виїжджати зранку в Київ для вирішення зустрічі з першими посадовими особами для вирішення цього питання. У цей же час водії спостерігали за пікетом і висловлювали нам на камеру свої думки з цього приводу. Ну, їх ніхто не забирав, вони, як я пам'ятаю, добровільно пішли в воєнкомат. Я не можу нічого сказати, бо сам, бачите, за рулем їду, а не на війні. Наверное, правильно скажу, бо діти гибнуть ні за що. Близько 10-ї години вечора втомлені і знесилені жінки розійшлися, аби вже сьогодні розпочати все знову, але з підмогою. Генрія Табеух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Буковинки не вірили і не терпіли і сьогодні. Зранку вони зібралися біля нашої військової частини, аби потім масово знову перекривати дорогу. Тепер вже державного значення – Чернівці-Житомир. Більше сотні жінок, з якими були й маленькі дітки, влаштували масштабний пікет. Вони закликали до приєднання і пасажирів та водіїв, які потрапили в пастку вимог обурених матерів та дружин. Більше про це в сюжеті Генрія Тебеух. З самого ранку на виїзді з Чернівців буковинські жінки перекрили державну трасу Чернівці-Житомир. Вимагали повернення своїх чоловіків та синів додому, яких чекають зі Східного фронту вже по кілька місяців. Пане президент, будь ласка, урегулюйте це питання, договоріться про мир. Що зробіть, люди? Вони запевняють, що більшість мужчин на схід, де проводиться АТО, забрали обманом. Кажуть, що у військоматах їм говорили, що забирають на полігони, а на ранок вони опинялися в Донецькому та Луганському регіонах. До прикладу, пані Олена на перекриття дороги прийшла, незважаючи на свій стан. Каже, що її чоловік в Луганську вже другий місяць. А чи повернуть до народження немовляті його додому, ніхто не знає. З дня на день повинна родити, а чоловіка немає, я тут сама. Ротацію буковинських військовослужбовців 3-го батальйону 80-ї мобільно-тактичної групи та залишення 8-го батальйону територіальної оборони на теренах Буковини. Саме такі вимоги озвучили ще вчора обурені жінки, дівчата та матері обласним чиновникам. Буковинки тепер готові на все, не чекають дій від високопосадовців, самі протестують і закликають до протесту інших. Відтак, дехто із автомобілів на перекритій дорозі таки виходив до них і долучався до ходіння по пішохідному переходу. В результаті на трасі виник кількакілометровий затор. Василь, який нещодавно повернувся з Херсону, де теж перебував у військовій частині, щодо пікету матерів має свою думку. Ну, як вони тут будуть так постояти, це нічого не змінить. Якщо усі зберуться, поїдуть туди, то всьому буде нормально, а так? У пасті через перекриття дороги простояв рейсовий автобус Чернівці-Дніпропетровська. Водій незадоволений, пасажири-жінки підтримують пікетувальниць. Це нерозумно, це якби щось би було, знаєте, таке, що вони доб'ються, нічого. І хто тут буде слухати? Ніхто, треба туди йти. Люди беруться за всі методи, що можуть, того, що нас не чують, ніколи не чули і не чують. Роблять зверху, що хочуть. Те, що роблять люди, то, мабуть, все правильно. Люди, як можуть, так добиваються. Жінки вимагають, деякі ж водії чекають, а деякі, як кажуть на Буковині, ось так їдуть манівцями. Оці манівці жінки також вирішили блокувати, розділившись на групи. Незважаючи на емоції, мітингувальниці все ж таки приєдналися до проведення о 12-й годині хвилини мовчання за загиблими на сході буковинцями, яких наразі вже більше 10. Під шум моторів посеред дороги – мовчазне ходіння. У татах теж є сини, вони так само воєнно в'язані. Вже за кілька годин до протестувальників приїхала начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами Чернівецької облдержадміністрації Алла Запухляк, яка повідомила, що голова Чернівецької ОДА з самого ранку вже виїхав до столиці, щоб поспілкуватися з президентом і міністром оборони та обговорити вимоги буковинок.
виконані ваші вимоги, і голова відбув до Києва. Інші питання я не можу роз'яснювати, це не в межах моєї компетенції. Я вас дуже прошу, не втрачайте час. Ми, повірте, з розумінням ставимося до вас. Розгублені і зневірені жінки ставали на коліна і розповідали свої історії, фактично молили про повернення наших захисників. Знають вони і що робитимуть далі. Як нам жити, що нам робити, га? В них совісті нема. Так повірите, що ми наймаємо автобуси і ми їдемо під Верховну Раду. Ми робимо третій Майдан. Ну третій Майдан вже не буде такий, як був. Ні після розмови з чиновницею, ані після чергових сварок з водіями жінки не розійшлися. Обіцяли, що прямо тут чекатимуть на голову обласної адміністрації з відповідними документами про ротацію своїх чоловіків. На момент виходу сюжету в ефір жінки-пікетувальниці все ще залишалися на трасі, чекали на губернатора. Легкові авто та вантажівки тим часом шукали об'їзних шляхів. В разі невирішення питання на користь жінок, кажуть, самі поїдуть на схід за своїми чоловіками. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях створюється єдиний на Західній Україні батальйон оперативного реагування Нацгвардії. За словами військових, які беруть участь у формуванні підрозділу, в батальйоні проходитимуть службу лише добровольці, які виявлять бажання допомогти військовим, задіяним в антитерористичній операції на сході України. Про цілі та завдання новоствореного формування в сюжеті Олександра Коркоїла. Капітан Олександр Вітковський розповідає, створення батальйону оперативного реагування відбуватиметься на базі однієї з частин Нацгвардії в Чернівцях. Ініціатива формування чергового добровольчого підрозділу виникла в Івано-Франківську. Однак вступити до лав батальйону всі охочі зможуть саме на Буковині. Люди можуть звертатися як з Тернопільщини, з Львівщини. От на даний момент зараз знаходиться біля 20 чоловік уже з Львівщини, приїхали вчора на підготовку. Загалом же батальйон оперативного реагування Нацгвардії налічуватиме 340 бійців, які пройдуть відповідну вогневу та тактичну підготовку, а також зможуть за потреби підсилити охорону державних кордонів у боротьбі з терористами. Першочергово поясню, буде спочатку будуть приблизно місяцеві збори до місяця. Тобто ми збираємо фахівців, котрі вже проходили службу військову. Буде проводитися медична перевірка, також все в Івано-Франківську. І потім люди, які будуть відібрані, відправляються в місто Золочів, там є великий навчальний центр, полігон, де вони будуть відштурмовувати свої навички. Військові також задоволені настроями, які панують в добровольців. Олександр Вітковський каже, всі налаштовані рішуче та готові допомогти землякам в зоні антитерористичної операції, а також вдруге виконати свій патріотичний обов'язок. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецька область також всіма силами долучається до допомоги військовослужбовцям на сході України. Кісманські майданівці знайшли 100 бронежилетів в Німеччині. Наразі шукають на них гроші. Тих, хто має бажання взяти участь в їх закупівлі, просять звертатися до самооборони, що в приміщенні облдержадміністрації, або зателефонувати за номером, який ви зараз бачите на екрані. Кісманська самооборона вже має досвід у відправленні провізії, уніформи, спідньої білизни, бронежилетів та касок на схід України. Після кількох випадків зникнень передач вони відслідковують, аби все зібране передали із рук в руки. Дві машини ми позавчора відправили. Одна пішла на Луганську область, одна пішла в Слов'янськ, у Красний Ліман. Хлопцям доставили з рук в руки. Тому що віти дзвонили і сказали, що дійсно є броніки, є каски, дякували. З Луганської області теж командир часті дзвонив, дуже дякував, що привезли їм провізію. І десь Бог поможе, вівторок-середа ми теж відправляємо машину. Вчора відбулося розширене засідання Чернівецького обласного об'єднання «Майдан» за участі голови облради Михайла Ганічеру та голови облдержадміністрації Романа Ванзуряка. На засіданні йшлося про необхідність негайного скликання позачергової сесії обласної ради. Майданівці зазначають, що у зв'язку із війною на сході України та загибелю 10 буковинців треба терміново створити благодійний фонд «Буковина українському війську» для забезпечення всім необхідним бійців Нацгвардії, що перебувають в зоні АТО. А обласна рада має виділити гроші для повної екіпіровки солдат батальйону територіальної оборони і тільки в такому випадку відправляти військових у зону бойових дій.
Чергова небезпечна знахідка. В селі Топорівці Новоселецького району місцевий житель, пораючись по господарству, виявив невідомі предмети, які здалися йому схожими на вибухонебезпечні. Чоловік зателефонував до рятувальників. Ці, прибувши на місце, з'ясували, що дійсно просто під господарською прибудовою лежать застарілі артилерійські снаряди калібру 76 мм часів Першої світової війни. Всі вони були успішно виявлені та знешкоджені в встановленому порядку працівниками групи піротехнічних робіт обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. Про ситуацію на сході України зараз говорять всі. На одному з буковинських телеканалів відбувся круглий стіл за участю політологів та громадських діячів. Говорили багато і про різне. Розпочали з оцінки подій на сході. Тисячі підготовлених російськими спецслужбами бойовиків, спираючись на допомогу місцевого криміналітету, намагаються дестабілізувати ситуацію на Донбасі. Мова йде, з одного боку, і про дестабілізацію ситуації на Донбасі на довготривалий період, і при певних для них позитивному розвитку ситуації, і, можливо, і про анексію, про відторгнення частини території України, тобто двох регіонів чи частини двох регіонів Луганської і Донецької області від України. І, можливо, приєднання до Російської Федерації або перетворення на територію щось на зразок Придністров'я чи Нагірного Карабаху. Формат програми передбачав телефонні дзвінки. Додзвонювачі цікавились прогнозами та оцінкою нинішніх дій керівництва держави. Розпитували, чому бронежилети купують батьки, а не Міністерство оборони. Гості ділилися як висновками, зробленими після прочитаного в інтернеті, так і власним досвідом. Справа в тому, що ці люди завжди жили в страшенно поганих і важких умовах. Вони фактично за ці 20 років існування незалежної української держави нічого доброго не від України, а в принципі не бачили від влади. У них страшенні проблеми з питною водою, у них страшенні проблеми з роботою. І відповідно, можливо, вони не настільки політично активні, не настільки політично свідомі, як мешканці Західної України, які пережили в 90-х роках процес закриття підприємств, еміграції в Італії на заробітки. Відповідно, у них там це все відбувається трішечки повільніше. Я маю друзів і в Луганську, і в Криму, і в Донецьку. Спілкуючись з ними, вони всі в один голос говорять. Люди кардинально міняють своє бачення. Зараз тих, які багато колись кричали і махали прапорами російськими, їх вже лишилися одиниці. І то, коли приходить українська армія в ті населені пункти, самі громадяни показують, хто ходив з прапорами ДНР, прапорами російськими, і щоб їх швиденько вони не встигли сховатися за мирним населенням. Наприкінці круглого столу усі присутні висловили бажання, аби усі військові, антитерористичні та й взагалі будь-які насильницькі дії на сході України та й по всій її території якнайскоріше добігли кінця. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Перевізники відмовилися і надалі возити чернівчан за соціальними квитками. Під час засідання робочої групи, яка відбулася в стінах ратуші, всі аргументи та пропозиції депутатів міської ради та присутніх городян перевізники зустріли вороже та категорично заперечили можливість безкоштовного перевезення пільговиків. Натомість підприємці вимагають від міської влади компенсації за безкоштовне перевезення. Про що ще говорили та чи є майбутнє в соціальних проїзних, дізнавався Олександр Коркоїл. Півтори години діалогу між перевізниками, депутатами та чиновниками з міської ради результату так і не дали. Власники автобусних маршрутів відмовилися виконувати умови меморандуму, дія якого, за їх словами, закінчилася ще 12 червня. На такі аргументи перевізників голова робочої комісії Володимир Бешлей апелював рішенням сесії міської ради та виконкому, які наклали мораторій на відміну соціальних проїзних. Рішення сьогодні про перевезення малозабезпечених громадян згідно соціально-проїзних квитків діє. І тому, якщо ми хочемо міняти ситуацію в місті, ми не маємо просто з плеча перевізників сказати, ми сьогоднішнього дня не вводимо. Мають бути підготовлені відповідні пропозиції на засідання виконавчого комітету, підготовлені зміни до рішень виконавчого комітету. І після цього, як буде рішення відповідно виконкому, вже працювати далі. Перевізники, в свою чергу, заявили, що ніхто не може їх звинуватити в невиконанні домовленостей. За словами Павліни Храпчинської, від початку дії меморандуму, а це 2012 рік, жодної копійки компенсації з бюджету так і не було. А перевозити городян безкоштовно в складних економічних умовах надалі неможливо.
Є чинне законодавство, є буквар закону, ми його відкриваємо. І закон каже, що кожна послуга повинна що оплачуватися. Скажіть, будь ласка, за тою дорогою, якою я їду, чи можу я на сьогодні вести соціальні по соціальним квиткам? Висловилися й самі власники соціальних квитків. Люди не розуміють, чому їх відмовляються возити навіть тоді, коли маршрутки практично порожні. Якою піде, з якого тролейбуса один пасажир, два проїде, теж якусь людність маєте. А то, що міська рада, що ми платили податки, не може відшкодувати, реально нашій стороні треба, мабуть, на другі цілі теж ці гроші. Тому якось ви теж подумайте про цих людей. Навірно, якщо дали той соціальний, то ви кажете, ми перевозимо першу групу. Перша група у мене лежить 10 років, друга група теж. Що ви перевозите? Гаряче обговорення гострої теми так і не дало результатів. Всі пропозиції щодо повернення соціальних проїзних, а також звернення до міського голови про невідкладне вирішення ситуації провалилися. Більшість членів комісії, а це самі перевізники, проголосували проти та відмовилися безкоштовно возити чернівчан за старими соціальними квитками. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Для того, щоб добудувати перинатальний центр на Буковинській, необхідно щонайменше 50 мільйонів гривень. Знайти їх, хоча і важко, але конче необхідно, оскільки Чернівецька область – єдина на Західній Україні, яка не має подібного закладу. А він, з огляду на збільшення народжуваності, конче необхідний. Про це на зустрічі з журналістами розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я та цивільного захисту населення облдержадміністрації Оксана Андрієць. В області прослідковується стабільне покращення демографічної ситуації. Збільшується народжуваність і, що найважливіше, зменшується смертність працездатного населення. Також протягом останніх років вдалося оновити автопарк медичного транспорту. Наразі в області 67 машин, з яких 34 – карети швидкої допомоги. Завдяки тісній співпраці і безпосередньо втручанням голови обласної адміністрації це питання знову ж таки було вирішено і на сьогоднішній день. У нас немає проблеми саме з паливом щодо забезпечення функціонування центру екстреної медичної допомоги і саме транспортування на території області цих автомобілів. Для подолання негативних явищ, зокрема корупції, у медичній галузі області буде створено наглядові ради, в які увійдуть активісти Майдану, пацієнти та представники громадських організацій. Як і завжди, найбільшою проблемою галузі залишається недофінансування. Якщо ж оцінити, що здавалося б, яка ж велика цифра виділяється на медичну галузь нашої області, але хочу зауважити, що це тільки 17% коштів з обласного бюджету. А якщо ж цих 17%, цю цифру, подивитися в розрізі, на що йдуть ці кошти, то ми бачимо, що 72% з тих виділених коштів – це, власне, є заробітна плата. 2% – це кошти, які виділяються на оновлення апаратури, тобто на закупівлю медичного обладнання. З позитивних напрацювань останніх 2 місяців Оксана Андрієць повідомила, що зрушило з місця питання про перенесення МСЕК з 2-го поверху Руської 7 на головну 41. Це приміщення набагато більше пристосовано для людей з обмеженими фізичними можливостями, а вони і є найчастішими відвідувачами цієї комісії. Надія Величко, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сила профспілок в їх єдності. Під таким гаслом в залі засідань облпрофради в Чернівцях провели 5-й пленум обласної ради профспілок, де говорили про стан соціально-економічного захисту працюючих у сучасних умовах та орієнтацію цієї галузі на європейські стандарти. Детальніше про це дивіться далі. Про виконання заходів, розроблених відповідно до резолюції 6-го з'їзду Федерації профспілок України, звітували сьогодні представники профспілки різних рівнів та напрямків. Висловивши свою стурбованість економічною кризою та втратою ринків, внаслідок чого скорочується виробництво, зростає безробіття та заборгованість заробітних плат в умовах зростання цін на комунальні послуги та продовольчі товари, також головною метою перед собою поставили гарантію безпеки праці та соціального страхування. Перш за все, ми вважаємо профспілки і наше завдання, і думаю, що нас підтримують і владні структури,
можливо, і роботодавці, це зберегти трудові колективи. І ви кажете, що ми намітили? Ми намітили план, я би так сказав, якихось конкретних заходів для того, щоб якомога швидше реанімувати наше виробництво, тобто бюджетоутворюючі галузі. Допомогти в реалізації поставлених цілей обіцяють представники депутатського корпусу буковинської влади. Ті проблеми, якими переймаєтеся ви, вони близькі і депутатам обласної ради. І зараз, повірте, що на засіданнях профільних комісій обласної ради так само гостро обговорюються ці чутливі питання розвитку нашого краю, в першу чергу, реального сектору економіки. Я думаю, що ближнім часом в обласній державній адміністрації повинен з'явитися заступник, який відповідає за реальний сектор економіки. І ми зможемо прийти до якихось позитивних зрушень. Також постало цікаве питання – співпраці та створення профспілок на рівні представників приватного бізнесу, що гарантуватиме достойні умови праці та складання трудового контракту. Якщо немає профспілки, значить працівник, який погоджується на умови того чи іншого роботодавця, він сам на сам з ним на короткому. Не сподобався сьогодні працівник, завтра роботодавець каже, ти мені не підходиш, звільнив і нема кому захищати цю людину. Питання по даних проблемах голова облпрофради обіцяє піднімати завтра на засіданні Тристоронньої економічної ради. Адже переконаний, що слідувати за європейськими стандартами умов працевлаштування потрібно не тільки словами, а й ділом. Петро Гайдашук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.